А мене запитання, напевне, скільки діючої речовини з четвертого запитання було використано, щоб вродити цю ідею про це соцопитування? Вибачайте за таку різкість. Але насправді, з одного боку, я вважаю, що це конкретне опитування, це і чергова театральна постановка, і фарс, яка передбачає відволікання уваги від важливіших питань, яка передбачає позиціонування на сьогодні президента України як великого миротворця і відволікання уваги від проблематики місцевих виборів. Тому що будь-хто, хто зараз буде приходити на дільницю, буде бачити конкретних людей, які особлюють президента, які питають питання президента. І коли люди будуть заходити на дільниці, у них буде можливість, скажімо так, під впливом голосувати за ту чи іншу партію, в даному випадку за партію президента. Наступне питання. Ці питання є досить цікаво тематично побудовані. І мені видається, що з них є, напевно, найважливішими по вільній економічній зоні на Донбасі. До речі, я хотіла уточнити, ви написали Донецькій і Луганській області, там в оригіналі звучало саме на Донбасі. І тому, якщо ми говоримо про Донбас, то Західний Донбас – це і Ростовська область. Перепрошую, нас якось доєднують до Московської Федерації, чи нам пропонують торгувати з Московською Федерацією як з агресором? І взагалі дуже багато виникає питань з тим, як оце все має корелюватися з окупованими територіями. Ну, так само по корупціонерах. Це, знову ж таки, відволікання уваги, тому що зараз ми маємо 13 справ, які пов'язані з депутатами Верховної Ради від фракції «Слуга народу», які нікуди не рухаються вже понад рік. Ну, правда, з одним депутатом Юрченком під тиском щось вдалося, але насправді воно зараз заглохло, і він нас ще, не дай Бог, буде великим героєм. А по кому справи рухаються? По опозиції саме. По мені, по Порошенку, по Марусі, по Чорновол, по В'ятровичу, по Парубію. Мені би дуже хотілося, щоб ми не спекулювали питанням довічної відповідальності ув'язнення за корупцію, а щоб те корупційне законодавство, яке вже наявне, втілювалося в життя, а не використовувалися всі ці антикорупційні органи президентом, щоб просто розправлятися з йому неугодними. Якщо йдеться про запитання про канабіс, то насправді, я думаю, що тут є оцей елемент інформаційної маніпуляції, як людей розчулити, щоб люди відкрили серця і душі і дійсно захотіли пройти це соцопитування. З п'ятим питанням, ви абсолютно праві, більше запитань щодо того, що ви хотіли цим всім сказати. І, напевне, не варто було би долучати до переговорів по ТКГ людей, які причетні, по суті, прямо чи опосередковано саме до здачі українського національного інтересу і віддачі ядерної зброї. Але якщо ми сумарно говоримо, то я думаю, що в даному... ще скорочення депутатів до 300. Насправді, нам подаються як дуже хорошу ініціативу, але от по своїй діяльності депутата я бачу величезну кількість виборців, які не мають контакту з депутатом. І навіть якщо ти хочеш з ними сконтактувати, тебе фізично не вистачає об'їхати всі регіони і поспілкуватися. Ну, напевно, вони передбачають дуже різке скорочення населення України, якщо хочуть скорочувати до 300. Тому що, насправді, обмежуючи до 300, вони ще більше обмежують права виборців комунікувати зі своїм депутатом і вимагати від нього діяти в інтересах виборця. І завершуючи, скажу, що мені дуже цікаво, звідки на це все кошти. Це, насправді, не є згідно з виборчим законодавством. ЦВК не має до цього жодного стосунку. Як будуть фіксуватися відповіді? Хто буде аналізувати відповіді? І моє особисте переконання – відповіді вже давно готові. Незалежно від того, що люди скажуть і чи будуть вони говорити. Нам просто після виборів скажуть, ось люди сказали так. І мені просто дуже цікаво, а які справжні запитання і які справжні моменти вони дійсно порушують.